сегодня продовжуємо досліджувати булові функції. Я нагадаю, що минулого разу ми з вами завершили на тому, що ми ввели поняття формули, як певного символьного порядку, який надає нам можливість обчислювати значення булової функції на тому ході, на якому нам потрібно. Ми ввели поняття нормальної форми. Тобто це формула, яка унікальним чином зображає будь-яку булову функцію. Ну, сьогодні ми будемо досліджувати дві найголовніші нормальні форми булової функції, які посередині, тому що там ще не так, перше, для зручності. Якщо в мене є n-бітний вектор, я буду позначати його x, то x це в мене завжди буде певна кількість бітів. І тому я замість f від x1, x2, xn. Іноді буду писати просто f від x. Чому? Тому що так коротше. Це перше. Друге. Під функцією булової функції ми будемо називати булову функцію, яка одержана фіксацією певних змінних певними значеннями. Це булова функція, яка одержана фіксацією певних вхідних змінних певними значеннями. Які це можуть бути змінні? Будь-які. Які це можуть бути значення? Будь-які. Якщо ви обираєте різні змінні або різні значення для фіксації, ну, будуть різні підфункції. Ну, зокрема, якщо у вас f – це функція від n змінних, і ви фіксуєте певні k змінних якимись значеннями, то як ми описуємо функцію f-штрих, до якої множини вона належить, скільки змінних в неї на вході? K. Ні. K змінних зафіксувалося. А залишилось n мінус k. Якщо ви зафіксували k змінних, то це буде функція від n мінус k змінних. Ня? Ня. Отже. Нехай у нас f. Це функція від n змінних. І ми розглянемо дві такі підфункції. Функція f0 від змінних x2, x3, xn – це функція f, де замість змінної x1 підставили значення 0.
А інші змінні, ну, вони перейшли на вхід до функції f. Так. І під функція f1 також від x2, x3, xn. Це буде функція f, де замість x1 підставили значення 1. Тоді має місце наступна теорема. Називається розкладом Шеннона або розкладом Буля. Зараз поясню, чому. Отже, для довільної булевої функції, в нашому випадку від n змінних, має місце наступна рівність. Значення цієї функції можна обчислити за наступною формулою. Це буде зміна x1 помножити на функцію f1, або це буде змінна не x1 помножити на значення функції f0 від всіх інших змінних. Значить, ми це твердження називаємо теоремою, хоча воно дуже просте, воно майже очевидне, але це теорема через наслідки. Не так страшна теорема, як і последствия. У нас це твердження воно було доведено П'єром Булем ще в 19 столітті. Є певний результат. Ну, Буль – це людина, яка вигадала всі ці булеві функції, якісь там ствердження і все таке. Ось. І майже через 100 років Клод Шеннон в своїх роботах він показав, що за допомогою цього твердження, ну, суто теоретичного, взагалі кажучи, можна робити такі речі, як, скажімо, верифікувати схеми електронної логіки, так? В цифровій схемотехніці. Ось, от Шеннон це все розповсюдив, і тому у джерелах закріпилась назва розклад Шеннона. Хоча, ну, не Шеннон його вигадав. Тому я там через кому пишу розклад Шеннона і розклад Буля, щоб зберегти певну історичну справедливість. Як це доводити? Ну, питання до вас. Як довести, що дві булеві функції однакові? Таблічку. Так, побудувати таблицю істинності і подивитися, що там відбувається. Отже, доводити. У мене таблиця істинності для функції f. Ну, як виглядає ось цей стовпчик? Ну, бітовий. Ну, який? Ну, там перші половини рядків – це x1 дорівнює нулеві, а нижня половина – це x1 дорівнює 1. Тобто воно буде 0, 0, 0, 0. 0, 1, 1, 1. Тепер, якщо я візьму функцію f0, це значення функції f, коли x1 дорівнює 0. Тому ось цей фрагмент, це буде таблиця істинності функції f0. Згідно ось цього визначення. Можна ще раз? Ще раз. Що таке функція f2? Я беру x1 дорівнює 0, x2, x3 такі, які в нас були. Ну, де в мене в цій таблиці істинності значення, коли x1 дорівнює 0? Оце ося верхня таблиця. Відповідно, ось ця нижня таблиця. f1. Це буде функція f1.
Тобто таблиці істинності функції f в тих де 1, вони пов'язані між собою. Взагалі кажучи, я можу стверджувати, ну, що якщо я візьму вектор значень і розділю його навпіл, то перша половина це буде вектор значень функції f0, а друга вектор значень функції f1. Ось, ну, відповідно, щоб впевнити, що ось це твердження є вірним, що ця рівність виконується, ну, треба розглянути всі можливі значення x і подивитися, чи буде виконуватись, чи не буде виконуватись. Ну, розглянемо x1 дорівнює нулеві, а x2, x3, x4, xn пробігають всі можливі значення. Як буде виглядати ось ця рівність? Зліва буде f від 0, x2, xn. Так? А праворуч що буде? x1 дорівнює нулеві. Якщо ви щось множите на 0, це 0. До речі, це не множення у сенсі чисельному, це логічно так. Ну, яке також множення. Отже, тут буде не 0, тобто одиничка, і буде функція f0. Якщо ви 0 зробите логічне або із чимось, то одержите оте щось. Чи є ця рівність вірною? Так. Є за визначення функції f0. Добре. У половині випадків довели. Розглядаємо тепер x1 дорівнює одиницю. Що буде ліворуч? Знову таки, це буде n від одиниця, x2, xn. Що буде праворуч? Тут буде одиниця. Тому f1 від 2, xn. А тут буде не одиниця, тобто 0. Множиться все на 0, це все зникає. Чи є ця вірність вірною? Так. Так, за визначенням функції f1. Ну і все. Ми розглянули всі можливі значення x. І те, що тут було зліва, те, що тут було справа, ліворуч, праворуч, ну, воно виявилося рівним. Тобто там були однакові таблиці істинності. Тому функція зліва, функція справа співпадають. Да? Ось. Це дуже просто. Дуже просто. Ну, фактично, що ми зробили? Ми взяли функцію f, підставили 0, підставили одиничку і виписали це як окремі додатки. Добре, я це зробив з функцією f і змінною x1. Чи можу я зробити це з функцією f і змінною x2? Так. З змінною x3? Так. Добре. А чи можу я взяти функцію f1 і зробити таке саме із змінною x2? Так. Зі змінною xn? Так. Можу. А з функцією f0? Так. Я все можу. Почти. Розглянемо два біди А та Б і введемо спеціальне позначення. А в степені Б. Це незвичайна степінь. Це біди. Я буду казати, що це буде А, якщо Б дорівнює одиниці. І це буде не А, якщо Б дорівнює нулі. Тоді функція від змінок x1, x2, xn це буде величезне логічне або. Пока змінних а, які пробігають всі можливі значення нулика або одинички.
Тут будет x1 в степені а1, x2 в степені а2, xk в степені ак. Тут буде f від а1 ак, xk плюс 1. Трошки не писався. Чи є це наслідок для вас очевидно? Ну дивіться. Підставляю замість х1 одиничку, це буде х1 в першій степені, на функцію одиничка і щось там. А підставляю нулик, це буде х1 в нульовій степені, на f від нулик і всі інші звідки. Потім застосовую розклад Чернова для функції f1 і для функції f0 за змінною x2. І тут винесеться x1 на x2 на підфункцію, x1 на не x2 на підфункцію. Тут, звісно, буде не x1 на x2 і не x1 на не x2. Буде вже 4 доданки і 4 підфункції від n-2 змінної. А що ви там функцію написали? Де? Вот. Ну, формулки f, а сколько? А1 до АК. Я замість змінних x1 та xk підставляю оце значення. Якщо я підставляю одиничку, то x виноситься як x. Якщо я підставляю нулик, то він виноситься як не x. Тобто так я можу застосовувати розклад Шеннона, виносячи все нові і нові змінні. Можу? Ось. Коли я завершу цей процес? Так. Коли змінення закінчаться? Значить, розглянемо два бітових вектори. І введемо спеціальне позначення. Вектор x в степені вектор u. Це x1 в степені u1, на x2 в степені u2, на x3 в степені u3, на xn в степені u1. Тобто вектор x це в мене вектор змінних, а вектор u каже, змінна входить як змінна чи як заперечення цієї змінної. То якщо у1 дорівнює одиничці, то х1 піде як х1. А якщо нулику, то піде як не х1. Так само у2 контролює х2, у3 х3, у n. Тоді довільна булова функція f від змінних х1, х2, xn. Розкладається величезна логічна або від доданків ось такого виду. І ось ця формула називається досконалою дезінтуїтивною нормальною формою булової функції f. Нормальний? Зараз я напишу. Бачите, така пафосна назва. Досконала дезінтуїтивна нормальна форма функції f. А тепер подивіться уважно на цю формулу. Ну, це формула. Що тут використовується?
Ну, f від u – це константа. Це буде або нолик, або одиничка, в залежності від того, що записано в таблиці істинності. Так? X в степені u – це логічні та заперечення. Ну, вони або є, або їх нема. Так? І є ще логічне або, яке пов'язує ці доданки поміж собою. І ось цю формулу я можу за допомогою розкладу Шеннона додати для довільної булевої функції від n змін. Тому наслідок. Довільну булеву функцію можна представити у вигляді формули, що містить лише логічне та, логічне або та заперечення. Кажемо, що форма лінії системи функції. Довільно було функцію? Довільно було функцію. О. Вибачте. Глюка воно таке. Тобто, яка в мене не була булова функція? Я можу записати її як формулу, яка містить лише змінні та або та заперечення. Є маленькі-маленькі кути. Бачите, що ось тут будуть якісь змістовні доданки, тоді, коли буде хоча б один вектор u, для якого функція дорівнює одиниці. Тому це наслідок ми доводимо таким чином. Якщо наша функція не є тотожним нулем, то такою формулою є досконала дизюнктивна нормальна форма згідно наслідку 2. А якщо f від x є тотожнім нулем, тобто f це константа 0. Я можу, наприклад, записати так. У мене праворуч стоїть формула, яка містить лише змінні, заперечення та логічні та. І, звісно, воно завжди буде нуле. Для довільних значень x1, x2 і так далі. X1. Ось. Значить, по цю систему ми будемо називати канонічним базисом. Його звуть базисом та або ні через операції, які використовуються. Чи є певне розуміння того, що коїться? Зараз дійдемо до прикладу. Стане трохи простіше. Ну, але поки що тезис такий. Довільна булева функція може бути представлена формулою ста або ні.
Тому якщо я вмію реалізовувати та або і ні, то я можу реалізовувати довільну булову функцію. Саме те у всіх наших електронних пристроях і відбувається. Там все, що відбувається, це просто обчислення певних булових функцій. Розклад Шеннона дає нам можливість будувати оці формули, ну, зокрема, досконалі резолютивні нормальні форми, за таблицею дійсності. За дуже простим алгоритмом. Крок перший. Початкова формула є порожня. Тобто вона нічого не дасть. Далі. Пробігаємо всі двійкові вектори довжини n. Але розглядаємо лише такі, які функція дорівнює одиниці. І кожен такий вектор задає нам новий доданок у дизюльтивну нормальну форму. Якщо векторі у і дорівнює одиниці, ставимо змінну x і. А якщо у і дорівнює нулю, ставимо на x. То x і то? X і заперечення x. Ну і третя. Якщо ми пробіжали всі вектори, а формула залишилась порожньою, то це означає, що наша функція – це константний нуль. Константний нуль не має досконалої дизюльтивної нормальної форми. Щодо нуля та існування ДНФ для нуля. Оця рівність буде вірною, навіть якщо f є тотожним нулем. Тому що тут в мене завжди буде 0 для будь-якого x, а тут буде 2 в степені n доданків, ну, доданків в сенсі логічного або, але кожен з цих доданків буде дорівнювати нулю. Тут буде тотожність 0 дорівнює 0. Але якщо я хочу представити 0 у вигляді формули, тобто символьного рядку, який потребує змінних і суперпозицій. Тобто формули ось такого виду для нього існувати не буде. Ну, а буде існувати якась інша формула, яка все одно дає нам константний нуль. Ось. Ну і для прикладу розглянемо мою улюблену функцію мажоризації, таблицю істинності якої ми будували минулого разу.
щоб не робити плутанини, я зараз змінні буду позначати не x, y, z, як минулого разу, а x1, x2, x3. Значить, таблиця істинності для функції мажоризації. Так, ви щось бачите? Значить, знову. 0, 1, 1, 1, 1, 0, 1, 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
більше одиниць, ставимо одиницю. Ось. Тепер, дивлячись на цю таблицю істинності, я хочу записати функцію мажоризації у вигляді досконалої дизюнктивної нормальної форми. Це не константний нуль, тому ця ДНФ існує. Отже, дивлюся. У мене одиничні значення – це ось, ось, ось та ось. Для цього значення, який додаток мені потрібно додати? Тут стоїть 0, тому беру х1 із заперечення. Тут стоїть 1, тому просто х2, тут 1, тому просто х3. Отже, перший додаток це буде не х1, х2, х3. Ставлю або. На цьому вході який буде додаток? Х1 не х2. Абсолютно вірно. Х1 не х2, х3. На цьому вході. Х1 не х2, не х3. І на останньому вході. Не. Ось ми бачимо, що це відповідає 0, 1, 1, це відповідає 1, 0, 1, це відповідає 1, 1, 0, це відповідає 1, 1, 1. Це не частина формули, це лише ілюстрація, чому саме так. Ось. Зрозуміло? Так. Чи є у вас питання по тому, як будувати досконалу дизюнктивну нормальну форму? От. Якщо у вас є таблиця істинності, то там нічого складного нема. Що я забув? Що я забув? Що я забув? Це я знаю. Тепер дивіться. Ну, коли ми реалізуємо булеву функцію через ці операції, да? Ну, це ж буде не найкоротша формула, яка записує функцію мажоризації. Дивіться, ну якщо я візьму, скажімо, ось цей доданок і ось цей доданок, я можу винести x1, x2, всередині буде не x3 або x3, і воно дорівнює одиниці. І бац, в мене вже не 4 доданки, а 3 доданки, і останні не 2 множення, а 1 множення. Ну це коротше. І тому така формула буде обчислювати швидше. Ось по схемотехніці, взагалі кажучи, це з них все пішло. Для них це критично. Для них кожна операція це окремий обчислювальний елемент, який витрачає час та ресурси. Ну, живлення, зокрема. Ось. І для них важливо, щоб навіть якщо ми користуємось лише операціями та або ні, щоб у цих операцій було якомога менше. Існують методи скорочення оцих формул досконало дизюнктивних нормальних форм, да, просто дизюнктивних нормальних форм. Але нам потрібні ще декілька означень. Це все адекватно і класно. Елементарна
змінниця. Це формула, яка містить лише змінні, заперечення та функцію та. Тобто вона лише множить вхідні зміни. Ну, скажімо, x1, x2, не x3 – це елементарна кон'юнкція. А формула x1, x2 або x3 – не x3 – це не елементарна кон'юнкція. Ну, тут все просто. Дизюнктивна нормальна форма. Це формула, яка складається з дизюнкцій елементарних кон'юнкцій. Тобто, якщо в мене буде x1, x2 або x1, не x3, x4 або x2 просто, ну, це буде дизюнктивна нормальна форма. Це будуть лише дизюнкції від додатків, кожен з яких є елементарною кон'юнкцією. А якщо в мене буде щось на кшталт x1 від x2 або x3, x4 або x3, x5. Оце не буде дизюнктивною нормальною формою, тому що один з додатків ось цей, він не має форми елементарної кон'юнкції. Він містить додаткові операції, він містить дужки. Але якщо розкрити ці дужки, то ви одержите дерево. Але в такому вигляді ця формула не є дизюнктивною нормальною формою. Ну і зауважте, що тут додатки містять довільну кількість змін. Від однієї до всіх r. Так ось, ми будемо казати, що дизюнктивна нормальна форма є досконалою. Тобто вводимо знову це визначення. А коли кожен доданок містить кожну змінну або її заперечення. Тобто, якщо в нас є три змінні, x1, x2, x3, то тоді формула вигляду, ну, скажімо, x1, x2, не x3, або x1, не x2, x3, то це буде досконала дизюнктивна нормальна форма.
формула вигляду x1, x2 або x1, x2, x3. Це не буде дизюнктивною, досконало дизюнктивною нормальною формою. Хоча це буде просто дизюнктивною нормальною формою. Ось. Так ось, апарат дизюнктивних нормальних форм, він дозволяє створювати ефективні формули для обчислення булевих функцій, навіть якщо у вас кількість змінних дуже велика. Чому нам погано, якщо кількість змінних дуже велика? Ми не можемо побудувати таблицю істинності. Тобто це буде займати дуже великий час. Але якщо в мене існує певне формульне зображення нашої булевої функції, то ми можемо перевести його у ДНФ шляхом звичайних алгебраїчних перетворень. Але перед цим я не можу поставити. Лема, яка формулюється таким чином. Існує ось така кількість існує ось така кількість дизюнктивних нормальних форм від n змінних. Тобто 2 в степені, 3 в степені n. А скільки в мене існує булевих функцій від n змінних? 2 в степені, 2 в степені. Тобто дизюнктивних нормальних форм, як символьних формул, існує значно більше, аніж булевих функцій, які можна побудувати. Це означає, що для кожної функції існує дуже велика кількість дизюнктивних нормальних форм, які її реалізують. Але лише ось така кількість дизюнктивних нормальних форм буде досконало. Ну, це просте комбінаторне твердження. Доведіть самостійно. Проєктування апаратних пристроїв. Там ми ще треба обчислити певну булеву функцію, а булева функція — це все, що там відбувається. Ну, її спочатку переводять в якусь дизюнктивну нормальну форму, а потім вже її спрощують. Є певні алгоритми мінімізації формул, які ми розглядати не будемо за браком часу, але вони існують. Знайдеться. Давайте зараз якийсь приклад. Розглянемо функцію від трьох змінних. Давайте будемо писати, що це функція від А, Б і С, щоб ви не думали, що в нас можуть лише змінні x1, x2, x3. І це буде якась функція. Тут буде стрілка Пірса, а тут буде штрих-шеф. Я ще імплікацію хотів сюди вчерачити, але у нас цього вистачить. Знайдемо дизюнктивну нормальну форму цієї функції. Тобто метод перший. Ми будуємо таблицю істинності і таблицю істинності переганяємо у досконалу дизюнктивну нормальну форму, яка теж є ДНФ. Але ми підемо іншим шляхом. Ми знайдемо дизюнктивні форми для кожної з цих операцій і просто виконаємо алгебраїчні перетворення, які з цієї формули дадуть нам ДНФ на виході.
Ви готові? Діти. Так точно, капітан. Що таке стрілка Пірса за визначення? Я дуже довго намагався запам'ятати, що в них заперечення кон'юнкція, що заперечення дис'юнкції. Так ось. Це заперечення дис'юнкції. Але це не є ДНФ. Ну ми можемо застосувати правило де Моргана. І тоді це буде не А та не Б. І ось це вже буде дизюнктивно нормальна форма. Що таке штришефера? Заперечення методом виключення. Якщо це заперечення дизюнкції, то це буде заперечення кон'юнкції. Або знов таки застосовуючи закони де Моргана, це буде не А, а Б, не С. І це знов-таки буде дизюнктивно нормальна форма. Так, все просто. Тепер, що мені робити із ксором? Ну, беремо табличку істинності для ксора. Я нагадаю. Ксор двох нулів 0, ксор двох одиниць 0, а тут 1, тут 1. Маємо таблицю істинності. З таблиці істинності я можу побудувати ДНФ? Можу, досконало, не тоді. І як буде виглядати досконало дизюнктивна нормальна форма для ксора? Ну, беремо перше значення, на якому це одиниця. Який доданок відповідає цьому значенню? Не У, помножене на В. Або беремо друге значення. У, помножене на не В. Місто У, знову таки. Що? І вместо У і В підставляємо ті штуки? Звісно. Ура! Ну, знов таки, ксор — це виключне або. Це коли повинно виконуватись або одне, або інше. Але не обов'язково. Так, відповідність симетричної різниці. Ну, і бачимо, що ось це доданок, коли в мене В виконалось, а У — ні. А ось це доданок, коли в мене У виконалось, а В — ні. А доданку, який відповідає одночасному виконанню і У, і В, тут нема. Тому там, за визначенням досконалої дизюнктивної нормальної форми, значення функції дорівнює 0. Ня? А далі глава 2 сканалів, але для застосування булевих операцій, так? За визначенням ксора це буде заперечення першого доданку на другий доданок. Або перший доданок на заперечення другого доданку. Ня? Ня. Далі ми замість кожного з виразів стрілки Пірса чи штриху Шефера будемо підставляти формулу, яка мені зручна. Замість заперечення стрілки Пірса ми можемо взяти просто цю формулу і зняти з неї заперечення. Так? Це буде А або Б. А штрих Шефера ми візьмемо в такому вигляді. Далі, тут. Замість стрілки Пірса візьмемо ось такий запис.
А замість заперечення штуку Шефера, ну, мабуть, такий запис. Бо тут просто зняти заперечення. Да? Що можна сказати про цей доданок? Нічого. О, ні. Він дорівнює нулю. Чому? Тому що ми А множимо на не А. Тобто ось це дорівнює нулеві. Тобто у нас залишається лише цей доданок. Ми розкриваємо дужки за дистрибутивністю. І маємо, що там буде А помножене на не А, або А помножене на не С, або Б помножене на не А, або Б помножене на не С. І знов таки, ось це чому дорівнює? Нулю. Це в нас залишається лише АС, або не АВ, або Б на не С. І ось це є дизюнктивна нормальна форма для ось цієї форми. Що мені потрібно зробити, щоб з цієї ДНФ створити досконалу дизюнктивну нормальну форму? Так, ну я беру ось цей доданок. Чого тут не вистачає? Б. Тому я можу сказати, що в мене АС, ну, вибачте, це А на ДС, а тут буде Б або ДБ. Цей вираз тотожний дорівнює одиниці, тому він нічого не змінює. А тепер я розкриваю дужки і замість одного доданку держу два, але кожен з них містить всі три зміни. Так само я можу зробити тут, внести С, так само можу зробити тут, внести А. Ну, я держу шість доданків, і кожен доданок буде містити всі зміни. Зміни я їх заперечую. Тобто ця формула перетвориться у досконалість. Але бачите, досконалі в нас 6 доданків і по 2 множення на кожній і певні кількість заперечень, а тут лише 3 доданки і по 1 множенню в кожній. Ну і певні кількість заперечень також. Ось. Ням? Ням. Ось вся ця техніка — це фактично ваше вміння оперувати логічними твердженнями, вираженими символами алгебраїчних форм. Ось. Я сподіваюся, що наступного семестру це не буде викликати у вас жодних певних складнощів. Не буде нудити. Так, чи є у вас питання? До цього тут ще ось. Всі все зрозуміло. Такого питання немає. Питань немає. Добре, тоді перейдемо. Ви не знаєте, це якесь не вам тривожить.